відвідувати лікаря, носити сонцезахисний одяг, сидіти побільше в прохолодних місцях, а головне – пити побільше води. Ці та інші поради з уст місцевих жителів. Ну, пити воду, в тіньочку сидіти, по сонцю сонцепекні ходити, зрані і вечором щось робити вдома. Побільше, щоб дерев було, бо де було сховатися, ну, доброго пива, щоб було випити, чи що ще. Якісь добрі напої, такі охолодаючі, що дуже серце не тягнуло пити. Побільше пити треба, щоб виводили шлаки з організму, оздоровлюватися. Ну, то і до лікаря ся звернути. Дієтологи радять вживати в основному овочі та фрукти, і сирі, і термічно оброблені. Усі білкові продукти при цьому бажано з раціону виключити. Також зверніть увагу на кількість випитої води. Вживати у спеку потрібно мінімум 5% чистої води від маси тіла в день, а при температурі за 30 градусів – ще більше. Менше їсти жирного, жареного, що свіже, овочі, фрукти, щоб легше організму було справлятися. Завжди в ванній мати воду холодну. Подошел или под душем обмылся, или подошел и много пить. Главное, чтобы много пить. На «Авангард», там у нас басейн. Я часто туди ходжу, там багато людей і ніхто не жалується, хороший басейн. І ще є на «ДЮСШ», але басейни теж непогані. Бажано не одівати джинси, бо тому ще можна умерти у таку жару. Багато пити води, та й все. Кардіологи зазначають, що якщо у вас є захворювання серця, нирок або печінки, про питний режим у вашому випадку краще порадитись зі своїм лікарем. Треба пити багато води, носити шляпу, кепку і то, і друге, і думати з головою.